У Рівненській області слідство щодо бурштину привело до заступника прокурора регіону Андрія Боровика. Саме його в МВС назвали організатором місцевої бурштинової мафії. Сьогодні вже перші результати обисків у заместителя прокурора області показали і слідки золота, і велику колекцію часів дорогих, і мішки бурштина. І налічні гроші. До складу організованого злочинного угрупування входили керівники обласної прокуратури, ключові працівники місцевої СБУ, екс-міліціонери та нинішня поліція і верхівка чиновників. Поки називають, що найменше 32 людини задіяні в незаконному бізнесі. Затримання тільки Рівненщиною не обмежилися. Сьогодні ще в Києві нами затриманий один із основних координаторів з кримінальної освіти, кримінальний авторитет по прізвищу Ушатий. Його прізвище Рибешко Микола. Він очолював саму кримінальну структуру. До неї входило біля 20 чоловік, які повністю об'їжджали ці райони, бригади, давали їм розподіл і приймали гроші. Як повідомили у МВС, угрупування не тільки забезпечувало роботу незаконних помп і старателів, а й робило гроші на зберіганні вже вилученого бурштину. Нагадаю, місяць тому в Рівненській області почав працювати новий очільник Нацполіції. І з того часу було кілька затримань. Ізяли велике кількість бурштина і столкнулись з тим, що місце хранення бурштина, где правоохранители передают и хранят как временные вещдоки, оказалось тоже предметом преступления. Керівники правоохоронних структур, про яких я говорив, області, домовилися з керівництвом цієї комерційної структури. Вони мали можливість забирати звідти камінь, який був, скажімо так, рентабельний, міняти його на абсолютно обесцінений камінь, і відповідно той камінь, який мав ринкову вартість, він перепродувався, в тому числі і за кордон, в тому числі і іноземним, скажімо так, покупцям. Аби вирішити бурштинову проблему на рівні країни, найближчим часом на законодавчому рівні збираються внести необхідні зміни. У МВС наголошують, ситуацію з купівлею-продажем цілком візьме під контроль держава. А видобувати каміння зможуть тільки законні підприємства, які працюватимуть за умови виконання рекультивації земель. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.